Сьогодні припинив роботу канал кримських татарів для АТР. Я думаю, що ми маємо висловитись з цього приводу і сказати, що для нас завжди принциповим для комітету було забезпечення прав національних меншин на їхнє власне мовлення. І закриття таких телеканалів є порушенням прав, яке обмежує права цих національних меншин. І це дуже шкода, тому що кримські татари завжди були частиною України. От, і ми сподіваємося, що все-таки канал зможе відновити своє мовлення для забезпечення інформаційних потреб кримсько-татарського народу.